Черговий скандал навколо Миколаївського рибоохоронного патруля. Днями один із підприємців, який займається промисловим виловом риби на Миколаївщині, звинуватив місцевий осередок Держрибагентства у хабарництві. Керівництво останнього не зволікало із відповіддю. У складних взаємовідносинах сторін розбиралася Анастасія Прокоф'єва. У своєму інтерв'ю виданню «Преступності нет» Володимир Бордюжа пожалівся на свавілля рибоохоронного патруля, працівники котрого, начебто за вказівкою начальника Михайла Синиці, тягли з нього гроші. Перший раз приїхав до мене Марченко, в общем, вдвох приїхали. Приїхали, попросили гроші на суботник. От треба там на краски, на замазки. Шеф в курсі діла. Ну, шеф, це значить Синиця. Синиця в курсі діла, там все, ми ж не можемо самі приїхати, це саме. Ну, що я? Витягнув, дав. На другий раз. А о яких сумах йшла річ? 10 тисяч. Угу. Дав 10 тисяч. Десь через, я знаю, ну, буквально через 2-3 неділі приїжджає, це вже в мене не в кабінеті в мене, а там. Сіли, от треба на оформлення машин 6 тисяч. Там ще все опять в курсі діла, все буде це. Даю йому ще 6. Ситуація, що її описав промисловик, відбувалася в квітні поточного року. Тоді ж чоловік навідався до начальника патруля зі скаргою. Михайло Синиця каже, що вислухавши візитера, запропонував йому разом звернутися до правоохоронних органів. Он приходит, садится и говорит, что вот существует такая проблема, с меня вымогают деньги, и якобы говорят, что это под ваше имя. Ну, естественно, я ему говорю, как есть, я говорю, я вам с самого начала заявлял и заявляю после, всегда буду так говорить, никогда таких указаний не давал, давать не собираюсь, а посему предлагаю вам прекратить это все и просто написать заявление. Настойчиво. Неоднократно. Я його призвала к тому, щоб він написав заявлення. На пропозицію звернутися до правоохоронців Володимир Бордюжа одразу відповіді не дав. Попросив час на роздуми. Рішення повідомив в телефонному режимі наступного дня. Та, Ніколай, я нікого нічого не давав. Так виходить, що ви тепер, виходить, що ви людей, як би, оговорили, чи що? Яких людей? Ну, вы же пришли и сказали о том, что кто-то там получал деньги, вы кому-то давали деньги. И люди давали, то я сам разберусь. В смысле сам разберусь? Ну, кто давал, кто не давал. Вы взрослый человек, да? Вы пришли, да. Мне рассказали, а теперь вы мне говорите, что вы сами разберете. Ну, я просто поставив вас известно. В телефонній бесіді співрозмовник Михайла Синиці лукавить. До правоохоронців він звернувся ще напередодні візиту в кабінет начальника рибоохоронного патруля. Ще й вказав його основним отримувачем неправомірної вигоди. Заявлення Бордюжи було написано 4 апреля. І коли він прийшов ко мені в кабінет 16 числа, він вже написав заявлення взятки. Ви розумієте, що я говорю? То есть это реальная провокация, которая была направлена в первую очередь на управление наше. С чем это связано, с кем это связано, я думаю, что впоследствии как бы мы все узнаем, хотя у нас косвенное понимание всего этого есть, и мы понимаем, к чему это ведется и для чего это делается. Это полнейшая дискредитация органів рибоохорони. За словами працівників рибоохорони, приватне підприємство, очолюване Володимиром Бордюжею, працює на місцевих водоймах з початку 90-х. Сам підприємець наголошує, що раніше нарікань на співробітництво із патрулем не мав. Нове керівництво останнього переконане, що пов'язане це в першу чергу з тим, що саме зараз в службі активно і не завжди безболісно впроваджується політика нетерпимості до хабарництва та потурання браконьєрству. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».